Коломийський педагогічний коледж має нову перлину. Визначали її на традиційному конкурсі «Краси. Перлина коледжу». Цьогоріч титул найкрасивішої завоювала студентка другого курсу Наталія Боринець. Як проходив конкурс та які враження у переможниці, розповість Мар'яна Мацьків. Конкурс «Краси. Перлина коледжу 2011» проводиться п'ятий рік поспіль. Це дійство вже традиційно організовує студентський парламент навчального закладу. Це стало вже традицією його проводити щорічно, і з кожним роком студентам він все більше і більше подобається. Дуже приємно, що цього року у нас багато спонсорів, які відгукнулися, допомогли, і завдяки ним їм ми сьогодні можемо просити гарне свято. Цьогоріч за титул найкращої змагались 10 учасниць. Себе та свої вміння вони показували у 6 різнопланових випробуваннях. Поміж ними глядачів розважали ведучі свята, вокалісти і танцювальні колективи. Перший конкурс – візитка, другий конкурс – вихід у національному одязі, третій конкурс – мій коник, де учасниці показують свої таланти, наступний – вихід у авангардних костюмах, які дівчата робили власноруч. І передостанній конкурс – інтелектуальний, інтерв'ю, і останній вихід у бальних сукнях. Саме ж перлина педагогічного коледжу, 17-річна Наталія Боринець, каже, що не очікувала своєї перемоги, хоча готувалась до конкурсу дуже відповідально. Досить неочікувано. Як надія була невелика, що я виграю, але не сильно, в мене була дуже сильна конкуренція, так що я готувала, старалася, цей конкурс, але не думала, що виграю. Враження мені не забуду, дуже приємні, саме нагороджує, як взагалі дуже цікаво було, приємно. Продовж цілого року Наталія буде виконувати поважну місію перлини коледжу, а на наступному конкурсі передасть корону черговій красуні.